Запоріжець Андрій у вересні перехворів на COVID-19. Чоловік згадує, до сімейної лікарки звернувся одразу, як тільки почав нездужати. Я взагалі нічого не відчув, коли захворів ковідом. У мене до цього тиждень було в горлі першило та трохи температура була за висока, 37,5 десь так було. Запах та смак пропали десь на другий тиждень. Спробував щось поїсти, відчував, що їм як поролон. Немає смаку. Брав одеколон свій, пшикав, нюхав, не відчув запаху навіть одеколону. Коли глибоко вдихав, почало свербіти у горлянці і трохи кашляв, сухим кашлем. Голова трохи боліла у лобовій частині. Ну і температура трималася. Після того, як декілька днів трималася температура, мобільна бригада лікарів вдома зробила йому ПЛР-тест на виявлення коронавірусної інфекції. Після позитивного результату карета швидкої забрала до обласної інфекційної лікарні, згадує Андрій. В медзакладі в спеціальному карантинному боксі з діагнозом коронавірус та двохстороння пневмонія чоловік перебував 9 днів. Харчування і деякі ліки були безкоштовними, дещо ж доводилося купувати, зазначає Андрій. В палаті загалом перебувало 5 осіб. Ми могли виходити лише на балкон. Туалет був, ванна була у самому боксі. От їжу нам передавали через спеціальне віконце на вході в палату. Медсестри заходили у захисних костюмах, робили ін'єкції, робили капельниці. Після того, як повернувся з лікарні, за рекомендацією лікарки провів вдома дезінфекцію. Мені лікар видала такі пігулки білі, які розчиняються у воді. Здається, по 3 штуки треба розчиняти. Та мити підлогу, дезінфікувати все. Я це роблю тричі на тиждень. Нині Андрій почувається нормально, але боїться, що повернеться температура та хвороба. Також купив прилад для вимірювання сатурації, аби контролювати насиченість крові киснем. Після інфікування ковідом лікує наслідки, зокрема шлунково-кишковий тракт. Он отакого розмірчика, приборчик небольшой, одівається на указательний палець. Ось такий прилад, невеликий, вдягається на вказівний палець, вмикається кнопочка і зверху цифри з'являються. Вони показують пульс і цифру сатурації крові. Мені казали, що вона має бути від 95 до 100. Лікую зараз печінку, тому що дуже багато препаратів, дуже багато антибіотиків приймав, капельниць, уколів було дуже багато. Так, сімейна лікар мене попереджала про те, що в мене імунітет після ковіду дуже слабкий, треба мені берегтися, треба носити обов'язково маску, треба за можливості ходити до лісу, до хвойного лісу, якщо є, дихати повітрям, треба берегтися від різноманітних ОРВІ. Лікарка-терапевт Катерина Сапсай каже, імунітету від коронавірусу немає. Особливу увагу на свій стан треба звертати людям, які мають супутні хвороби, зокрема онкологію, цукровий діабет, серцево-судинні проблеми. Після перенесеної ковідної інфекції зберігається знижений імунітет. Тому є велика можливість захворіти повторно, уже є такі випадки повторного захворювання. На тлі зниженого імунітету ми зараз очікуємо ще також грип. Велику проблему ставить також ускладнення або побічна дія препаратів, які приймаються під час ковідної інфекції зі сторони шлунково-кишкового тракту. Також жінка наголошує, що зараз зі зміною погоди можна інфікуватися не лише ковідом, а й ГРВІ. Інфекції на початку мають схожі симптоми – підвищену температуру 37, 37,4 до 38 і слабкість. Саме головне, що може відрізнити ковід від гостро-респіраторної вірусної інфекції – це ускладнення, вже які виникають на 3-4 добу після захворювання – це пневмонії. Двосторонні пневмонії. 70% пацієнтів також скаржаться на те, що у них пропадає здатність відчувати запахи. Ну, це лише 70%. Характерне для пневмонії. Пневмонії, на жаль, зараз вони також протікають безсимптомно. Характерна їхня ознака – це виражена слабкість на фоні мінімальної температури 37,1-37,4. За словами Катерини Сапсай, превентивних заходів від COVID-19 немає, але треба дотримуватися правил особистої гігієни, ходити в масці, повноцінно харчуватися, вживати вітаміни та продукти, в складі яких є цинк, та дотримуватися активного фізичного режиму. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.